На Сумщині ворог обстріляв містечко Кролевець. Спочатку туди прилетіла ракета, а згодом ще два ударних дрони. Основний удар припав на місцевий ставок. І хоча вибухівка спрацювала під водою, однак лиха місцевим наробила чимало, каже наша Олеся Боровик. Це околиця міста, в основному приватні одноповерхові будинки. І мало не кожне подвір'я постраждало від потужного вибуху. Був удар ракетою і буквально через годину на це місто прилетіли два шахеди. Росіяни крилатою ракетою поцілили в ставок. Боєприпас рвонув під водою, але не робив чимало шкоди місцевим. Ось відкривається обзор зразу. Ось де сюди прийшов прильот, ставок. І від ставка волною, що по землі, що по верху. Ось, подивіться. На подвір'я пані Тетяни посипалися величезні брили льоду. А ось де оці брили, які я викидала зверху на землю, які порозбивали шифер. І льод зі ставка. Да, це льод зі ставка, много не видно. Слідом за цим вибухом були ще. Ворог запустив два шахеди. Ті розірвалися поблизу. Ну, страшно, жутко. Діти полякалися дуже, так страшно було, що хтось це був, да, невістка була з внучкою. І ми в хаті були, бо я ж на кроваті подкинула. У 23 оселях від вибухової хвилі та людяних брил повибивало вікна та двері. Вночі ще й вдарив 20-градусний мороз. Тож ночувати мешканці пошкоджених будинків вдома не змогли. Аби засклити всі пошкоджені вікна, а їх сотні, знадобиться ще кілька днів. Далі міська рада обіцяє допомогти постраждалим мешканцям із ремонтом опалення, яке вийшло з ладу. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.